зима обіцяє бути важкою, тому наші хлопці продовжують облаштовувати ротні опорні пункти, які включають в себе систему траншей, дотів, бліндажів та маскувальних перекриттів. Цей опорний пункт наші інженери вже пристосували до холодів. Удосконалили систему траншей, викопали рови вище за людський зріст, обшили дошками та проклали дренажну систему, щоб під час руху траншеями бійцям не було слизько. Зверху встановили захисне перекриття. Перекриття ми це робимо в основному від фосфорної атаки, як говориться. От перекриваємо, спочатку робимо з дерева, потім зашиваємо пленкою. І зверху присипаємо землею, що коли буде фосфорна атака, от можна тут буде солдатам спрятатись. Опорний пункт – це лабіринти траншей, якими бійці можуть швидко та безпечно перейти від однієї вогневої точки до іншої. Кожна точка добре замаскована, вести вогонь звідси можна у двох напрямках. Крім того, хлопці облаштовують бетонні доти, які у разі нападу ворога слугують для нанесення щільного перехресного вогню. Така довготривала оборонна точка надійно заглиблена та перекрита зверху. Ось це так дот. Він витримає пряме попадання, допустим, з пушки. Перекрита навіть бревнами там в три наката. Тут сидить кулеметник в укритті, і на три сторони він може от охороняти позицію. На цій позиції інженери планують встигнути до лютих морозів удосконалити якомога більше старих траншей і спорядити ще один дот. Працюють швидко, адже на них чекають і на інших ділянках фронту. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.